Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Середа, 29 березня. Це останній день, коли агенти ФСБ у рясах септо священики УПЦ-МП можуть перебувати на території Києво-Печерського монастиря. Так звані священнослужителі УПЦ Московського патріархату не хочуть покидати територію Києво-Печерської лаври. Зокрема, про це сказав намісник святині митрополит Павло Паша Мерседес. Разом з тим, намісник Успенського собору заявив, скоро великодня літургія, і немов завуальовано пригрозив, що весь цей цирк ще попереду. За словами Мерседеса, нібито у нього нема на основі чого покидати територію лаври. Також обізвав священнослужитель українські ЗМІ брехливими та осмілився констатувати, що проведе Великодню та інші служби на території монастиря. У нас нема на основі нічого. Нам ніхто не представив документи, через які потрібно звільняти. Я вже сказав, що ваш канал брехня, чути на ролику. Журналісти поставили питання стосовно того, навіщо ж митрополит разом зі своїми попами вивозив майно з монастиря, якщо нікуди їхати не збирається. Той відповів, що має на це повне право, адже це його речі. Зазначимо також, голова парламентського комітету з питань гуманітарної інформполітики Микита Потураєв повідомив, що частина церковників УПЦ-МП, що перебувають на території лаври, налаштовані на діалог щодо виїзду, однак деякі готові влаштувати провокації. Потураєв сподівається, що усе це вдається вирішити у режимі культурного цивілізаційного діалогу. Є частина налаштована конструктивно серед тих, хто перебуває у Києво-Печерській лаврі. Є частина тих, хто налаштовані влаштувати провокації, щоб укотре підставити українську державу, українське суспільство, щоб наші вороги, а їх хазяї у Москві могли використати це у цілях пропаганди, зокрема міжнародної, розповів Потураєв. Він додав, що ченці УПЦ-МП просто тягнуть час. Найкраще ситуацію щодо цього підмітив і описаний блогер Євген Прокопишин. Тійські попи вирішили гори сарай, гори і хата. Зібралися зі своєю паствою під лаврою і там на камери ЗМІ наговорили собі ще на кілька статей. Молодці, і тут не можемо не погодитися з Євгеном, бо і справді тягнуть час, але от не задача. Явно не на свою користь у тому плані. Лише немов допомагають СБУ назбирати на них ще більше доказів, щоб засадити за грати. Навіть професійних провокаторів наймають, щоб ті грали різні вистави. Ось до прикладу. Сильно набожні прихильники московських попів сказали, що не підуть з лаври, і у них захист від ООН, посольств і Кабміну. Такий пропитий маразм можна почути від ніби однієї правозахисниці Вікторії Кохановської, яка виявилася, увага, ледь не професійною акторкою, а не юристом. Насправді це провокаторка з багатим досвідом. Під виглядом правозахисниці Кохановська займається провокаціями щодо вірян ПЦУ та спамить правоохоронців безпідставними заявами про ніби утиск прав московської церкви. 39-річна Кохановська родом із Кам'янця-Подільського, Хмельниччини. Про її спроби захищати УПЦ Московського патріархату вже відомо давно. Ці спроби називають нічим іншим, ніж бажанням пробитися до церковного корита. Зокрема, відомо, що влітку 22-го Кохановська організувала 12 автобусів із групою підтримки з метою заблокувати приєднання до ПЦУ громади Свято-Михайлівського храму в Рошищі на Волині. Причому у групі підтримки були помічені навіть новонароджені. Крім того, активістка вимагала від поліції порушити кримінальну справу проти міського голови Рошища та погрожувала поліцейському. У мережі навіть зустрічалися перехоплення її розмови з правоохоронцем, судячи з якого Кохановська вживала нецензурну лексику, хоча раніше стверджувала, що віряни не можуть так висловлюватися. Так, заплямувати честь цього місця вміє тільки РФ та її армія у релігійному тилу. Далі справа за відповідними органами, щоб максимально безболісно і продуктивно закрити гештальт не до ФСБшного штабу під несвятими хрестами лаври. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте.